Когда Эктор готовит на нашей кухне, это похоже на волшебное кулинарное путешествие. Сегодня он приготовит традиционное чилийское блюдо, а мы у него разузнаем, где ему удалось побывать. Эктор, здравствуй! И снова кукуруза! Звичайно. І страва, яку я сьогодні приготую для вас, неймовірно вишукана, хоча в Україні кукурудзу прийнято вважати простою їжею. Але я раджу вам спробувати цю страву, і ви назавжди зміните ставлення до кукурудзи. Це чилійська кухня, суміш європейських та латиноамериканських традицій. А саме сьогодні готуємо суп, який має назву «Чилійська касуела». Касуела – традиційна чилійська страва. З іспанської мови касуела перекладається як каструля. Це сімейна страва з овочевої юшки та наваристого бульйону. Частіше за все касуелу готують на курячому бульйоні, але так само її можна готувати і на рибному. Інтерпретацій страви багато, але є три обов'язкових інгредієнта – це картопля, кукурудза і гарбуз. До речі, у Чилі існує традиція – за кожним днем тижня закріплена певна страва, і касуела випадає на вівторок, тому ми її готуємо саме сьогодні. Перший раз мені закортіло жити в Чилі, коли мій брат туди поїхав навчатися. Тоді він ще не бував у Європі і казав мені, все, що я бачу тут, у Чилі, це так я собі уявляв Європу. Тож я зацікавився поїздкою у Чилі, і коли побував там, чилійські кухарі розкрили мені секрет приготування цієї страви. И ты узнал, как готовить этот суп, но тем временем ты уже что-то положил в кастрюльку. Насамперед я взяв велику цілу курочку, зробив бульйон. Його я пропустив крізь марлю, щоб добре процідити. Після цього ми починаємо інший процес приготування. На маслі обсмажуємо часник. Потім додаємо склянку цибулі, гарбуз, і не забуваємо про моркву. Все це обсмажуємо. Слушай, як багато морковки ти додаєш? От для супу це у нас в Україні не традиційно. Ні, всю я не буду класти. Тут приблизно 6 морковинок. Але справа в тому, що в Європі і в Україні також моркви ось такі великі, а в Латинській Америці ось такі маленькі. Тому в оригінальному рецепті 6 морковинок, але малесеньких, латиноамериканських. Значить, наших українських больших морковок десь 3 штуки. Далі я додаю 6 насіннячок чорного перцю і відкрию тобі таємницю. У Чилі є традиція готувати курку. В даному випадку без шкірки, щоб суп був легким. Хочу розкрити ще одну таємницю. Перед тим, як робити бульйон, я завжди беру часник і змащую ззовні цілу курочку. Сирую курицю. Змащую, і потім кладу в бульйон. Потім трохи солі, і той же часник, яким змастив курочку, також додаю в бульйон. Я так роблю, тому що смак чеснику набагато більше насичується, якщо ним змастити, аніж готувати просто з чеснику. Далі нарізаємо очищені картоплини на опіл і додаємо до інших овочів. І зараз ще один секрет. Це рис. Бачиш, яка у нього текстура? Це тому, що я його добре промив, доки вода не стала повністю прозорою, чистою. І вам раджу так робити. Це для того, щоб наш бульйон не був мутним. І ми убрали просто лишній крахмал із риса, промив його. Увага! Тепер додаємо в каструльку бульйон. А як довго овочі пробили там в маслі, обжарювались без бульйона? Обсмажилося лише трішки, тому що не весь смак повинен залишитися в бульйоні. Ти знаєш, що це, Надю? Букет гарні! А що сюди входить? Тут орегано, петрушка та цибуля порей. Додаємо цю суміш до нашого супу. Суп з букетом. У нас курочка, тут спаржева квасоля. Якщо немає свіжої, можна без проблем брати заморожену. Тут є кукурудза. Теж може бути свіжою або замороженою. Я знаю, що у тебе этот год начался з удивительного путешествия, де ти побував. Нещодавно я був на Борнео. Це великий острів, який знаходиться між Індонезією та Малайзією. Я був на стороні Малайзії. Там знаходиться відома гора Кінабалу і джунглі. До речі, я побував на вершині гори Кінабалу. Це великолепно. Тепер потроху додаємо сіль. Дуже важливо не пересолити, щоб смак не був занадто насиченим. А це комбінація спецій.
Ложка чилі, яку, до речі, можна замінити паприкою. Це пів чайної ложки коріандру, орегано та сіль. Тож це у нас суміш спецій, яка дуже популярна в чилійській кухні. Ми додаємо їх у страву наприкінці. І прийшло время вже відправляти туди кукурузу. Так, саме час додавати до страви кукурудзу. Є такий секрет, який, я сподіваюся, ти нам зараз розкроєш, що ти збираєшся в Україні відкрити ресторан. Bueno, так, є така ідея. Цей проєкт в розробці вже деякий час. Відкриття ресторану мало б відбутися ще минулого року. Але справа в тому, що, як у будь-якій країні, дуже важливе місце, де ти відкриваєш ресторан. А з нерухомістю завжди є певні проблеми. Можливо, відкриємо на території каналу СТБ. Ай, розумію, к чому ти ведеш, да-да-да. Концепція ресторану вже розроблена, і ми сподіваємося, що найближчим часом ресторан відкриється. Сейчас туда отправили спаржевую фасоль, а это значит, что осталось всего каких-то 10 минут, и уже касуэла будет готов. А зараз ми вже можемо додати до страви курочку. Дуже практично, коли все готується в одній каструльці. Це страва для великих українських родин. Тепер виймаємо курочку, вона вже прогрілася. Хороший кусочок курочки, я тобі скажу. Беремо овочі, кукурудзу, цибульку, картоплю. Як же це красиво. Додаємо бульйон і трішки рису. І особа смесь спеції для чилійського супа. Трішки, щоб страва мала завершений смак. Готово. Для приготовления традиционного чилийского супа касуэла нам понадобилась курица, чеснок, рис, оливковое масло, лук, морковь, картошка, морская соль, спаржевая фасоль, кукуруза, тыква, черный перец, красный перец, орегано, кориандр и зелень. Курицу натереть солью, перцем и чесноком и варить 40 минут до готовности. В кастрюле обжарить лук, морковь и чеснок. Затем добавить картофель, тыкву, рис, перец и орегано с петрушкой. Залить бульоном и варить до готовности около 25-30 минут. Затем добавить спаржевую фасоль, кукурузу и курицу и варить еще минут 10. При подаче суп украсить кинзой и петрушкой. Ой, как хорошо! Ну вот знаете, куриный супчик да с потрошками. Вот что-то это домашнее родное мне напомнило, потому что куриный бульон и овощной отвар так чудесно сочетаются, просто душу греют. Это очень вкусно, и я уверена, что так же, как Эктор полюбил борщ, мы полюбим чилийский суп касуэла. Спасибо тебе большое. Спасибо.